Переміг, досліджуючи яблуні, вихованець гуртка «Юні садівники» обласної станції юних натуралістів виборов перемогу у всеукраїнському конкурсі «Плекаємо сад». Дослідження дев'ятикласника Артема Якупова стало найґрунтовнішим із поміж 70 робіт учасників. Разом зі своїм куратором юнак 2 роки проводив експерименти в саду, робив обрізку яблунь та слідкував за врожаєм. Цьому дереву 6 років, сорт Айтаред. Воно дуже плодоносне, але його потрібно кожен рік обрізати. Зараз я проведу формуючу обрізку. В цій обрізці ми видаляємо пагони, які заважають і будуть забирати дуже багато корисних речовин. Артему Якупову всього 14, та садівництвом він захопився іще змалечку. Спершу допомагав доглядати за садом дідусю, а потім уже робив це самостійно. Тепер же має і амбітні плани на майбутнє. Мета в мене є така, щоб ми зараз стараємося відродити старі сорти яблук, які майже не бояться ні хвороб, ні різних шкідників, які бувають на них. Потрібно посадити, доглядати, обрізати постійно. Це потрібно любити, тому що машинально ти не зробиш так, як люблячи.